Пенсії виплатять, запевнила очільниця пенсійного фонду у Закарпатті. 100% профінансовано пенсії військовим пенсіонерам силових структур. Кошти на рахунках можна знімати у банкоматах чи отримати у банківських установах. Решта пенсіонерам виплатять гроші згідно з графіком. Завершуємо друкування відомостей пенсіонерів, які отримують пенсії через поштове відділення. Пошта профінансована по 10 число. Сьогодні вечором до кінця дня будуть передані відомості та поштове відділення. Ми працюємо разом з поштовим відділенням для того, щоб завтра вони по можливості розпочали виплату. Через банки теж будуть пенсії. Відомості вже передають банківським установам. Кошти мають надійти до кінця дня і тоді почнуть виплати від 3 березня і до 9. У пенсійному фонді працюють цілодобово, аби вчасно забезпечити виплати. Отримувачі у нас 254 тисячі і 10,5 тисячі силових структур. 10,5 тисячі повністю профінансовані, решта в нас згідно графіка. Переміщеним особам, аби отримати пенсії, треба звернутися із спеціально розробленою формою заяви у відділення пенсійного фонду за місцем перебування. Мати при собі документи, паспорт та код і вказати, з якої області. Далі сформують списки і забезпечать виплати через банки чи поштові відділення. Їм пропонуємо отримувати кошти як швидка копійка через щедрий банк, як ви вже знаєте, і крім того, мають можливість відкрити рахунки в банках. Ці списки будемо передавати, якщо є швидка копійка, вона буде йти через поштове відділення і, навірно, під переказом шукаються варіанти, щоб пенсіонери могли отримати. А щодо банків установ, ті будуть отримати відповідно до банківських установ. Наразі у Закарпатті подано лише 7 заяв. Люди, що перебувають за кордоном, повинні зв'язатися телефоном або через веб-портал пенсійного фонду і отримати персональні інструкції для отримання пенсій.